Фортецю, що їй понад півтисячі років узялися відновлювати на Вінниччині. Сьогодні від давнього замку залишились тільки частини оборонного муру та кам'яні уламки. Але під землею, запевняють науковці, повністю зберігся фундамент захисної споруди. Розкопки проводять місцеві ентузіасти спільно з фаховими археологами. Чи можливо врятувати пам'ятку, які артефакти вже вдалося відшукати? Відповіді має Валерій Кузнєцов. Зранку до пізнього вечора вони обережно копають, обмітають і розглядають кожен камінь з підземних мурів зруйнованої барської фортеці. Досліджувати її взялись місцеві жителі разом зі столичними архітекторами. Це був найсхідніший форпост, брама Поділля за періоди, за часів панування Речі Посполитої. Уявляю, що тут було. Ну, кажуть, що рів був величезний. Глибокий рів, який омивався, в якому була вода, який якби був додатковою обороною. Стіни заввишки 10 метрів, а навколо глибочезний рів із водою. Саме так, припускають дослідники, виглядала фортеця у 17 столітті. Всередині палац, господарські будівлі та зброярня. Хто побудував замок, історики точно не знають. Посуд, кераміка та уламки зброї, які тут знайшли, свідчать, що фортеці майже 500 років. Фрагмент кулеліки в вигляді щипців, кулю мушкетну, а також унікальну річ, як половинку скляного ядра. Були скляні ядра, вони використовувались до першої чверті 19 століття, потім вони були заборонені як надто, скажімо, нелюдський, агресивний такий метод знищення живої сили противника. Місцеві мріють про реставрацію. Усі археологічні роботи нині проводять, аби виготовити майбутній проект. Це один із етапів підготовки технічної документації, необхідної для того, щоб приймати подальші рішення. На цей рік в нас кінцеве, можна сказати, це визначити, який ми фрагмент будемо вибирати, щоб готувати проєктну документацію. Розкопки проводяться на волонтерських засадах. Якщо вдасться виготовити документи, барчани проситимуть у чиновників гроші на хоча б часткову відбудову фортеці. Спочатку ми плануємо зробити більш таку, як візитівку, тобто як в місто в'їжджають, ви доїжджаєте сюди і ви впираєтесь, вже бачите відтворений оцей фрагмент, там бастіон і одну стіну. Якщо відбудують одну башту, то зможуть приймати туристів, кажуть місцеві. Поки планують зробити модель фортеці у 3D-форматі, а всі знайдені артефакти дослідники передадуть до краєзнавчого музею. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, Спецкор 2+.